Нарешті я дочекалася. Але ми ще не зашиваємо, тому що будемо робити ще рекуперацію. Троянди, а поруч часник. Тільки подивіться, яка в мене суниця. Нарешті я дочекалася, що вона вже стихла. Будемо куштувати. Така темна-темна червона. І її тут дуже багато. Вже стигла і ще продовжує цвісти. Зараз обірву. Літо. Друзі, покажу вам трохи нашого будівельного процесу. Зашили ми вже гіпсокартоном у ці стіни, вхід, сходинки, це ванна кімната, це хоз-часть, там бойлер буде стояти, все на теплий пол, там прямо кухня. Ось тут при вході маленька кімнатка. Ось така вийшла кімнатка маленька. Така гостьова. Так, тут нічого ще не видно. Зверху ще не дошили. Але вже інсталяція стоїть. Не видно, темно. Треба світло включати. Але я не знаю як. Так, тут бойлерне. Тут в нас кухня. Кухня. І покажу ще з цієї сторони. Теж зашили гіпсокартону. Звичайно, гостьова стала менша. Ми ще думали зашивати, не зашивати, робити ту маленьку кімнатку чи не робити. Ну, вирішили все ж таки робити по плану, як в нас задумано було ізначально, камінчик наш. А ізначально в нас було задумано, щоб та кімнатка була на першому поверсі, а на другому поверсі вже така хазяйська частина, це дві дитячі та хазяйська спальня. Подивимося. Сходинки літі з бетону. Теплий пол вже залит. Вже навіть почали робити потолок. Але ми ще не зашиваємо, тому що будемо робити ще рекуперацію. Будемо ставити все ж таки рекуператор, щоб завжди було свіже повітря. Це гардеробна. Потім, коли будемо проводити ці труби на рекуператор, я все вам зніму та й покажу. Це друга ванна. Получається, в нас ванна під ванною. Ну, ця ванна трішки більша. Теж ще не зашили стінку. Ось тут буде ще висвірлюватись дирка. І вставлятись труба каналізаційна. Ну і всі труби, які треба теж. Вже там є розміточка. Тут ми думали спочатку ванну на другому поверсі, на першому душ. Але щось ми так подумали, що ми за наше життя ванною дуже рідко користувалися, тільки коли діти були маленькі. Вирішили, що буде душ. Буде скло, піддон і самий найпростіший варіант – це душ. Але ще може змінитись багато разів. Так, це друга дитяча, вона така найбільша. Це гардеробна,
труба з каміна виходить на кришу. Вихід на кришу ось тут у нас в коридорі. Так, тут я захотіла ці такі скриті карнізи. Тому бачите, таке воно все скрите буде. Трошки в нас, звичайно, все затримується, але нічого. Потроху, що маємо в змозі, те і робимо. Тут також це вже наша спальня, теж гардеробна, тут зашиється тепла підлога з другого поверху, спускається на перший, тут вхоз-часть. Ми чекали план для того, щоб зробити рекуперацію. План вже є, тому наразі по проєкту в нас зробити вже рекуперацію і потім вже зашивати потолок. Ось такий невеличкий огляд процесу будівельного вам. Кому цікаво, бо знаю, що в мене в підписниках є також чоловіки, і теж вони питали. Дім повністю на електриці, газу немає, але є камін, який теж обігріває гарно з цієї сторони. А, он, бачите, з цієї сторони теж дуже тепла стіночка. Це моя гортензія. Троянди, а поруч часник виріс.